На сході країни поновилися танкові обстріли. Окупанти били з танка поблизу Павлополя на Приазов'ї. На цій ділянці бойовики також вели вогонь із мінометів та бронетехніки. 7 мінометних снарядів розірвалися в передмісті Мар'їнки під Донецьком. Ворог бив із мінометів і на Луганщині, зокрема в районі Щастя. Загалом за добу 7 ворожих обстрілів минулося без втрат.